Будівельний конфлікт на Симоненка виник більше року тому. Раніше на цій ділянці, попри дорогу, поряд із будинком Симоненка-1 та притулком Святого Антонія, стояла триповерхівка. У 2016-му на її місці запланували звести 11-поверхову висотку. Минулоріч через пікети мешканців будівництво призупинили, але зараз забудовник вирішив все ж розпочати роботи. Почав заганяти КАМАЗ, трактори, почав сипати щебінь, руйнувати зелені зони. Люди проти цього. Тим більше він, якщо почне бити цоколі, нам куди ступатися? Наші дома складяться як книжка. На цій маленькому клаптику 11 сотих, 11-поверховий будинок – це висотка, яка перекриє доступ світла людям, які живуть в Симоненка-1, тобто в них півдня, напевно, що не буде світла. Друге, який унеможливлює роботу притулку того. Чому? Тому що відстань між котельнею, яка знаходиться на території притулку, і проєктованим будинком всього-навсього 3 метри. Це повне порушення протипожежних норм, які дозволяють, щоб відстань була 12,5 метрів. Окрім того, продовжує Андрій Газелишин, довкола нового будинку не буде дороги. Дорога, яка веде до притулку от за цим парканом, вона входить теж в його ділянку, і це означає, що притулок не буде мати доїзду до свого будинку, до там, де повинні перебувати люди. На останній сесії було прийнято рішення. По цьому рішенню у нас є кілька пунктів, які не дозволяють практично будівництво. От основний, зачитаю вам, нести застереження, не розпочинати будь-яких робіт на цій земельній ділянці без окремого рішення сесії. Щоб бути почутими, люди перекрили дорогу. Ми будемо як в підвалі. Люди просто в розпачі від того всього. Це не тільки наша проблема. Ви гляньте, наша вулиця настільки забита вже цим всім, що куди вже далі. Не обійшлося і без заворушень. Одного з водіїв сильно обурила перекрита дорога. Що ви дорогу перекрили, я не можу зрозуміти. От перекрите ворота і мітингуйте. Та захищає, що ти не даєш захищати. Захищає. От перекрите ворота. Людям мішає жити. Захищателі. Захищателі. От не живу в цьому домі, ви що буду об'їжджати через піврайону? І поки один конфлікт вирішували на місці, інший, через який і протестують, залишається відкритим. Люди запевняють, стоятимуть на своєму і збудувати висотку не дозволять. Ми з ним йдемо на компроміс. Будь ласка, двотриповерховий будинок. Під торговий центр, під що він хоче. Тільки він не йде з нами на компроміс. Він треться на високоповерхівку. Куди? Подивіться, от зніміть, куди тут давати високоповерхівку. Натомість забудовник переконує, готовий до діалогу. Який смисл мені зараз будувати триповерхи, якщо я триповерхи розібрав? Якщо вони б мені запропонували компроміс, іншу ділянку з проектом і з пайовою участю, щоб я ще раз цього не вносив, ми можемо домовитись на рахунок того. Якщо я би не хотів йти на компроміс, я вже ще раз кажу, що я вже би давно без будови. Я слухаю людей, я не пруся, я не наїжджаю на них, не б'ю і нема такого. Але з моєї сторони все є мирно. Тарас Малик також стверджує, що його будинок не заважатиме нікому, тому відмовлятись від будови не збирається, тим більше, що має усю необхідну документацію. Коли розпочинали будівництво і робили проєкт, то і котельної там не було взагалі. Їхня котельня збудована у 2016 році, але декларація в них закрита 2010 року. Це буде виключно монолітна конструкція, яка прорахована і зроблена експертиза, що насправді нічого не пошкодиться на тому районі. З сторони церкви ми взагалі будемо закручувати сваї, щоб не усунулася стіна. Над вирішенням конфлікту працює спеціальна комісія з депутатів та працівників міськради. Проект перевіряють пожежники та архбудінспекція. Висновки останньої забудовник має отримати 22 травня.